Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас знову на нашому каналі. Продовжуємо вивчати теорію чотириполюсників. В цій лекції ми з вами займемося тим, як можна визначати параметри чотириполюсників, про які ми говорили у попередній лекції. Почнемо ми з вами, як і завжди, коротенько ми з вами будемо говорити про попередню лекцію. Потім скажемо, як можна знайти А-параметри простіших чотириполісників, наголошую, на підставі рівнянь Кірхгофа. Розглянемо, що буде коїтися із чотириполісником, якщо вхідні затискачі його замінити на вихідні, або те ж саме, що поміняти місцями вхідні та вихідні напруги та струми. На базі цього ми з вами зможемо визначити співвідношення між А-параметрами симетричного чотириполюсника та розробити методи експериментального визначення параметрів чотириполюсника. Це буде метод холостого ходу та короткого замикання, з яким ми з вами вже колись стикалися. Розглянемо декілька прикладів використання цього методу для простіших чотириполюсників. Ну і дуже цікавий матеріал у нас буде наприкінці лекції. Ми розглянемо те, що взагалі не пишеться у підручниках, або пишеться у деяких лише підручниках. Ну, як і завжди, закінчимо ми цю лекцію висновками. Перш ніж продовжувати лекцію, я хочу закликати вас, по-перше, підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, будь ласка. Якщо вам ця лекція сподобається, будь ласка, поставте лайк. Якщо вона вам не сподобається, будь ласка, напишіть у відгуках, що саме і чому вам не сподобалось. І я буду намагатися наступні лекції робити краще з урахуванням вашої думки. Отож, на попередній лекції ми з вами почали взагалі вивчати теорію чотириполісників. Далі визначення, що таке чотириполісник. Це будь-яка, наскільки завгодно складна електрична схема, поведінку якої ми будемо розглядати відносно чотирьох затискачів, які обрано довільним чином. Одна пара цих затискачів, як ви пам'ятаєте, мабуть, зветься вхідними, а інша пара – вихідними затискачами. Ми з вами минулої лекції чотириполісник назвали лінійним, якщо він містить тільки одні лінійні елементи. Якщо там є хоча б один нелінійний елемент, то увесь чотириполісник автоматично стає нелінійним. Ми назвали чотириполісник пасивним, якщо він або не містить взагалі джерел енергії, або в джерела енергії там є у ньому, але вони з'єднані таким чином, що компенсують одне одного відносно обраних затискачів. Тобто ніяким чином відносно обраних затискачів, не відкриваючи кришку чотириполісника, ми не можемо побачити там жодним чином наявність джерел енергії. У іншому випадку чотириполісник називається активним. Є симетричні та несиметричні чотириполісники. Якщо поведінка чотириполісника в схемі не змінюється, якщо замінити його вхідні затискачі на вихідні, тобто повернути його на 180 градусів, то такий чотириполісник буде зватися симетричним. У протилежному випадку чотириполісник буде несимметричним. Ми сказали, що існують рівняння, які пов'язують між собою вхідні та вихідні струми чотириполісника. Ці рівняння звуться рівняннями чотириполісника, і на їх підставі можна розрахувати будь-які дві невідомі величини, якщо відомі дві інші величини. У якості таких величин можуть виступати або струми, або напруги. Кожна форма рівнянь містить чотири коефіцієнти, але тільки три з них є незалежними. Незалежними це означає те, що четвертий коефіцієнт залежить від трьох попередніх і може бути знайденим на підставі їх значень. Ми з'ясували, що можливі шість форм запису рівнянь чотириполісника і назвали цю форму. Сказали ми також, що найбільш розповсюдженою формою запису рівнянь чотириполісника є А-форма,
і вона дозволяє з'ясувати деякі особливості роботи чотириполісників, які не були виявлені. Саме ці особливості і будуть темою цієї та наших наступних лекцій. Отож, чотириполісник має параметри. Для того, щоб дослідити поведінку чотириполісника, який працює у якійсь схемі, нам треба знати ці параметри. І тепер виникає питання, а як ми ці параметри можемо дізнатися? Відповідь на це питання буде дано у цій лекції. Давайте поглянемо на рівняння чотириполісника, які записані в А-формі. Подивіться, будь ласка, ось вони, перше рівняння та друге рівняння. Ці рівняння пов'язують між собою вихідні напруги та струми із вхідними напругами та струмами. Тобто, якщо звідкись відомі І2 та У2, то на підставі цих рівнянь ми можемо розрахувати струм І1 та напругу У1 на вході цього чотириполісника. Але ці ж самі рівняння ще можна розглядати як систему рівнянь, де У2 та І2 будуть невідомими величинами, а стовпець вільних членів, якщо перенести його сюди, направо, буде відомим. І тоді, розв'язавши цю систему, ми з вами розв'язуємо, вирішуємо зворотню задачу. Відомий струм І1 та У1 на вході, треба дізнатися струм та напругу на виході нашого чотириполісника. Але якщо подивитися більш детально на перше та друге рівняння цієї системи, то можна побачити, що перше рівняння, подивіться, будь ласка, напруга, ну неважливо яка, якась напруга, дорівнює сумі двох інших, а ці дві інші складові можуть бути тільки напругами, якщо ми хочемо зберегти розмірності. Тобто, ми з вами говорили, коефіцієнт А1,1 не має розмірності, а коефіцієнт А1,2 має розмірність опору. І ми маємо з вами те, що якась напруга дорівнює сумі якихось двох інших напруг. А це не що інше, як другий закон Кірхгофа. Тобто, наше перше рівняння коефіцієнтів в А-формі – це є рівняння другого закону Кірхгофа. Практично те ж саме можна сказати про друге рівняння. Якийсь струм дорівнює сумі якихось двох інших струмів. А це не що інше, як рівняння першого закону Кірхгофа. Бачите, коли ми з вами говорили, що в тої нема нічого, окрім першого та другого закону Кірхгофа, отут ми можемо з вами ще раз переконатися, що ми були праві. Але якщо так, якщо наші рівняння є рівняннями Кірхгофа, то, може, закони Кірхгофа зможуть нам допомогти у задачі, яку ми зараз з вами розв'язуємо. А у нас є чотириполісник, і нам треба знайти рівняння його, ну, у А-форму записі. Якщо ми знаємо рівняння в А-формі, то ми можемо з легкістю, користуючись таблицями спеціальними, вони наведені у підручниках, розрахувати параметри будь-якої іншої форми запису рівнянь чотириполісника. Давайте почнемо з деяких прикладів найпростіших чотириполісників. Ну, мабуть, найпростішим чотириполісником є ось такий чотириполісник. Бачите, ми вже зняли кришку з цього чорного ящика і бачимо лише два проводи в цьому чотириполіснику. Як знайти його параметри? Давайте згадаємо, що ми маємо з вами систему рівнянь чотириполісника і поглянемо на цю систему з точки зору першого та другого законів Кірхгофа. Дивлячись на наш чотириполісник, ми можемо сказати, що напруга на виході нашого чотириполісника та напруга на вході – це одне й те ж саме, тобто У1 дорівнює У2. І струм І1 той самий, що є струм І2. Із цих двох рівнянь, порівнюючи їх із А-формою запису чотириполісника, можна побачити, подивіться, будь ласка, У1 дорівнює, У1 дорівнює. Чому дорівнює? У2. Ось воно У2. Тобто коефіцієнт при цій зміні У2, А1,1, повинен дорівнювати одиниці. Струму в цьому рівнянні нема. Бачите, напруга безпосередньо дорівнює напрузі У2.
і не залежить від струму І2. Тобто коефіцієнт А1, 2 в першому рівнянні буде дорівнювати нулю. Звертаємося до нашого другого рівняння. Це рівняння першого закону Кірхофа і порівнюємо його із другим рівнянням нашої системи. І1 дорівнює. Чому воно дорівнює у нас? І2 безпосередньо. Тобто коефіцієнт А2, 2 оцей буде дорівнювати одиниці, а напруги в нашому другому рівнянні, напруги У2, немає. А це можна пояснити тим, що коефіцієнт А2, 1 дорівнює нулю. Отож, ми з вами, склавши рівняння по першому та другому закону Кірхофа для нашого чотириполюсника, який ми досліджуємо, і порівнюючи його з системою рівнянь в А-формі, порівнюючи ці рівняння, можемо зробити висновок про величини коефіцієнтів чотириполюсника в А-формі. Давайте переконаємося, що ми вірно зробили ці розрахунки. Пам'ятаєте, ми з вами минулої лекції говорили, що між параметрами чотириполісника в А-формі існує співвідношення. Ось таке співвідношення. Добуток А1,1 на А2,2. А це ніщо інше, як, якщо розглядати оцю матрицю, це головна діагональ цієї матриці, мінус А1,2 на А2,1. Ось мінус наступна діагональ. Тобто, якщо з цієї матриці зробити визначник, то це не що інше, як детермінант цього визначника. Цей детермінант дорівнює одиниці. Давайте перевіримо. Ми маємо одиницю А1,1 помножену на одиницю А2,2 мінус 0 помножений на 0. Тобто, отримуємо те, що і повинні були отримати. Тобто ми з вами рівняння знайшли правильно. Підемо далі. Ускладнимо схему нашого чотириполісника. Тепер у середині чотириполісника міститься якийсь опір. Ось комплекс повного опору. Тобто тут може бути якась гілка, містить резистор, катушку, конденсатор, або кілька резисторів, катушок, конденсаторів, або щось інше. Але нам відомий комплекс повного опору ось цієї гілки, яка тут стоїть. Підемо знову по шляху складання рівнянь Кірхофа для нашої схеми. За першим законом Кірхофа ми можемо бачити, що перший струм безпосередньо дорівнює другому струму. Ось наше одне рівняння. Друге рівняння для другого закону Кірхофа. Тут ми маємо контур, який утворено напругою У1, падінням напруги на цьому опорі Z і напругою U2. Обходимо цей контур за годинниковою стрілкою і маємо мінус U1, прийшли сюди, плюс напруга на цьому опорі. Напруга на цьому опорі – це його струм, помножений на комплекс повного опору Z. Давайте візьмемо у якості струму, а тут бачите усе одно, що брати, або струм І1, або струм І2. Візьмемо саме струм І2. Чому? Тому що у це рівняння в А-формі запису і входить струм І2. Тобто ми маємо Z помножене на І2, і ми опинилися тепер ось тут, і ми спускаємося від затискача 2 до затискача 2 із штрихом плюс У2. Алгебраїчна сума напруг в цьому контурі дорівнює нулю. І тепер, виражаючи звідси напругу У1, ми маємо ось таке рівняння. Отож, для нашого чотириполюсника з відкритою кришкою ми маємо два такі рівняння. Порівнюємо оці два рівняння із загальними рівняннями в А-формі запису. Коефіцієнт, який стоїть при У2, дорівнює одиниці. А1,1 – це одиниця. А1,2 – це коефіцієнт, який міститься в першому рівнянні, другий струм. Перше рівняння, другий струм, ми маємо коефіцієнт Z. Отож, А1,2 дорівнює Z цього елементу. А2,1 – це коефіцієнт, який міститься при напрузі другій у другому рівнянні.
У другому рівнянні нема напруги, коефіцієнт дорівнює нулю. А ось струм І2, ось він тут стоїть у загальному випадку. Перед ним міститься коефіцієнт одиниці. Бачите, ось вона, отут вона, оця одиничка. І таким чином ми знайшли рівняння, прошу пробачення, ми знайшли параметри нашого чотириполюсника. Давайте ми знову перевіримо. За цим співвідношенням одиниця помножена на одиницю, а z множиться на 0, і ми знов отримуємо одиницю. Це рівняння говорить нам, що наші параметри знайдені вірно. Підемо далі. Ми з вами минулої лекції розглядали ще й приклад такого чотириполюсника. Давайте подивимося на нього тепер з точки зору законів Кірхофа і спробуємо знайти його рівняння. В цьому випадку, такого чотириполюсника, можна побачити, що напруга У1 дорівнює напрузі У2, це рівняння другого закону Кірхофа. А ось із рівняння першого закону Кірхофа ми можемо сказати з вами, що струм І1, бачите, він тут розгалужується на два струми, на струм І2 та струм І0. І згідно з першим законом Кірхофа, струм І1 дорівнює сумі струму І2 та І0. Давайте ми з вами будемо знаходити струм І0. Струм І0 – це напруга на цьому елементі, поділена на опір цього елемента. У якості напруги, а тут все одно, що брати, або У1, У2, ми візьмемо саме У2. І тож ми маємо ось таке рівняння за першим законом Кірхофа. Ось вона ця система рівнянь, яку ми з вами склали. А тепер давайте подивимося коефіцієнти цієї системи у порівнянні з коефіцієнтами в загальній формі. Перед У2 коефіцієнт А1,1 дорівнює одиниці. Струму тут немає, коефіцієнт А1,2 дорівнює нулю. У другому рівнянні перед напругою У2, а це коефіцієнт А2,1, в нашому рівнянні стоїть одиниця поділена на z. Тобто А2,1 – це провідність цього елемента, одиниця поділена на комплекс повного опору z. Ну а А2,2 – ось він струм І2, ось струм І2 із одиницею попереду. І ось такі ми маємо параметри чотириполюсника. Підраховуючи, чи вірно ми з вами їх зробили за цим співвідношенням, знов отримуємо одиницю. Тобто і тут ми з вами не помилилися. Ну а тепер ще більш складний випадок, коли ми маємо ось таку внутрішню схему нашого чотириполюсника і знов будемо складати для цієї схеми рівняння Кірхофа. Із другого закону Кірхофа ми обходимо оцей контур за годинниковою стрілкою і бачимо, що У1 дорівнює напрузі на комплексі Z1, ось вона, а ця напруга дорівнює струмові, помноженому на Z1, і плюс напруга У2. Складаємо перше рівняння Кірхофа. Воно таке ж, як було у попередньому випадку. Струм І1 – це оцей струм І2 плюс струм, що відгалужується до комплексу Z2. Струм І0. А цей струм І0 ми вже знаємо, як знаходити. Це напруга, поділена на комплекс Z2. Ось вона стоїть. А тепер нам треба, бачите, ось тут у нас стоїть І1 в цьому рівнянні. А повинна стояти І2, вихідний струм. Нічого страшного. Беремо цей вираз із першого рівняння Кірхофа і підставляємо І1 у рівняння другого закону Кірхофа. Підставляючи, отримуємо ось такі вирази. Ось вираз для У1, яка залежить через У2 та І2. Бачите, коефіцієнт перед У2 в першому рівнянні, а це А1,1, це одиниця плюс відношення Z1 до Z2. Коефіцієнт А1,2 в першому рівнянні перед струмом І2 стоїть коефіцієнт Z1, ось вони
А1,2 дорівнює Z1. Звертаємось до другого рівняння. Перед напругою У2, це коефіцієнт А2,1. В нашому випадку це провідність, це одиниця поділена на Z2. Ну, а перед струмом І2,2 стоїть в нашому випадку одиниця. Ось такі рівняння. Тепер ми з вами можемо перевірити знову оцей головний визначник нашої матриці. Ми підставляємо значення, і тут не трудно переконатися, що теж ми отримуємо у відповіді одиницю. Тобто і тут ми з вами зробили правильно. Але ж давайте ми тепер будемо робити деякі висновки з того, що ми з вами щойно зробили і з'ясували. Ми з вами розглянули 4 ось такі слайди із 4, ну взагалі-то простішими 4-полюсниками. Перше, що ми тут можемо побачити, що складність знаходження коефіцієнтів 4-полюсника швидко зростає із зростанням складності схеми, для якої ми ці рівняння складаємо, ці коефіцієнти знаходимо. По-друге, ми з вами і тут, і тут, і тут, і тут відкрили кришку 4-полюсника, тобто побачили, що знаходиться всередині. А чи можна знайти якісь інші методи розрахунку параметрів 4-полюсника, які дали б нам змогу, по-перше, усунути оці складності перетворень рівнянь Кірхгофу, а на цьому четвертому слайді, повірте мені, ще і складнощів не було взагалі. Вони будуть, якщо схема буде більш складною ще. А по-друге, може ці методи дадуть нам змогу не відкривати кришку 4-полюсника. Тобто знаходити те, що там у цій чорній скринці міститься, тільки спираючись на вхідні та вихідні струми та напруги. Тобто ми з вами зараз починаємо шукати більш прості, а може більш універсальні методи визначення параметрів 4-полюсника. Перш ніж приступати до цих методів, нам з вами знадобиться те, що ми обіцяли у плані нашої лекції. Нам знадобиться робота 4-полюсника, якщо ми вхідні та вихідні затискачі змінимо місцями. Тобто подивіться, будь ласка, ми маємо підключення 4-полюсника ось таке традиційне на вході У1, на виході У2 із відповідними струмами. Будемо називати таке підключення прямим підключенням 4-полюсника. А тепер давайте ми з вами 4-полюсник залишимо, як він є. Бачите, як він є. Але тепер напругу, що діяла на виході, ми з вами підімкнемо до входу 4-полюсника. А напругу, що діяла на вході, підімкнемо на вихід 4-полюсника. Тобто ось тепер затискачі 2 і 2 штрих стали входом, а 1 та 1 штрих виходом 4-полюсника. Якщо зберегти ті ж самі напрями струмів, а ти подивіться, будь ласка, на вході струм діє сюди у 4-полюсник, бачите, струм І1 повинен діяти сюди у цьому напряму, а вихідний струм навпаки витікає з 4-полюсника, бачите, струм вихідний, він повинен витікати з 4-полюсника, ми з вами отримуємо зворотнє або інверсне підключення 4-полюсника. Яка задача зараз перед нами стоїть? Припустимо, що ми знаємо А параметри цього 4-полюсника при прямому підключенні. Нам треба знайти А форму запису рівнянь при інверсному підключенні. Тобто, замість оцих питальних знаків, нам треба підставити якісь числа. Тобто, знайти параметри при інверсному підключенні 4-полюсника. Давайте будемо розв'язувати цю задачу.
Ще раз пряме підключення, ще раз зворотне підключення. А тепер давайте звернемо увагу на те, що давайте порівняємо ось вхід при прямому і вхід при зворотному підключенні. Можна сказати, що напруга У1 на вході при прямому підключенні буде відповідати напрузі У2 при зворотному підключенні. Я наголошую на слові саме відповідати. Вони не дорівнюються одне одному, ні в якому випадку. Тобто У1 ми тільки замінимо на У2. А У2 на виході нашого прямого підключення ми замінимо на У1 із тим же самим знаком для нашого зворотнього підключення. Для чого ми це робимо? А зараз, щоб в цій системі У1 та У2 просто-напросто поміняти місцями. Стосовно струмів, ми з вами бачимо, що струм І2 і струм І1, вони мають різні напрями, тобто різні знаки. Щодо величин ми нічого не знаємо, але можна сказати, що струмові І1 відповідає мінус І2, а струмові І2 при прямому підключенні відповідає мінус І1 зворотного підключення. Враховуючи ось ці співвідношення, ми тепер можемо із А-форми запису рівнянь при прямому підключенні зробити щось на кшталт якоїсь форми запису рівнянь при зворотному підключенні. Але бачите, тут стоїть і У1, і 1, а тут тепер вже У2 та мінус І2. Але ж ми з вами повинні знайти А-форму запису рівнянь чотириполюсних. Тобто ми з вами повинні розв'язати, а це тепер вже можна розглядати от ці два рівняння як систему, ми повинні розв'язати цю систему, вважаючи, що У2 та І2 у нас є відомими величинами, а невідомими є У1 та І1. Тобто, бачите, тут У2 та І2 вважаються відомими, а ми знаходимо У1. Тобто, ми тепер маємо із того, що ми отримали на попередньому слайді, систему. Як ми цю систему зробили? А ми просто записали її у традиційному вигляді. Ось тепер ось цей стовпець У2 мінус І2 став стовпцем вільних членів. Цю систему можна розв'язати і треба розв'язати відносно першого струму та першої напруги. Відносно напруги. За методом Крамера, бачите, ми взяли визначник цієї системи, замість першого стовпця ми поставили стовпець вільних членів. Ось вона У2 мінус І2, а другий стовпець це мінус А1,2 та мінус А2,2. Поділено на головний визначник цієї системи, а це є мінус А1,1 та на А2,2 і плюс добуток ось цієї діагоналі. Розкриваємо оцей визначник. Ось він тут у чисельнику. А тепер звернемо увагу на те, що визначник у знаменнику. Пам'ятаєте головне співвідношення для А-форми? Ось воно таке. А тут ми маємо це співвідношення тільки із протилежним знаком. Тобто оцей наш знаменник дорівнює мінус одиниці. Маючи на увазі, що і тут для струму мінус одиниця, ми з вами отримуємо ось такі два рівняння для знаходження У1 та І1. Давайте тепер будемо дивитися на ці рівняння. Мінус 1, і тут бачите знак мінус і мінус. Тобто ми, зробивши це ділення на мінус одиницю, тут робимо плюс та тут робимо плюс. І теж тут будуть у нас два плюси. Дивимося, У1 дорівнює У2, а перед У2 в нашій системі стоїть А1,1, а в нашому розв'язанні стоїть А2,2. Тобто тут ми повинні поставити А2,2. На місце А1,1.
А ось коефіцієнт А1,2, як був у попередній системі для прямого підключення, так він і залишився на своєму місці для зворотнього. Звертаємося до другого нашого рівняння для струму. Ми бачимо, що перед І2 стоїть при прямому підключенні А2,2, а при зворотньому підключенні, бачите, А1,1. Ось цей коефіцієнт. Ну, а коефіцієнт А2,1 перед напругою У2 залишається на своєму місці. Тобто, ми з вами маємо теж оце вже тепер А-форма запису рівнянь чотириполюсника, в якій в цій А-формі коефіцієнти А1,1 та А2,2 просто міняються містами. При цьому рівність, яка тут написана, теж зберігається, як ви здогадуєтесь. Тобто, якщо ми з вами міняємо місцями затискачі чотириполюсника, то для запису рівнянь такого оберненого зворотнього підключення чотириполюсника нам достатньо просто поміняти місцями коефіцієнти А1,1 та А2,2. Бачите, як просто. Давайте тепер згадаємо, що у нас є так звані симетричні чотириполюсники і несиметричні чотириполюсники. Чотириполюсник називається симетричним, якщо його поведінка в схемі не змінюється при заміні вхідних та вихідних затискачів. Тепер ми можемо вже трохи детальніше розглянути, а що значить не змінюється. А це означає те, що струми та напруги, що діють на вході та виході нашого чотириполюсника, при його інверсному підключенні не повинні змінитися. Ось наше інверсне підключення, ось наше пряме підключення. Струми та напруги не змінюються. А це можливо лише тільки тоді, коли коефіцієнт А1,1 та коефіцієнт А2,2 мають однакове значення. Тобто, якщо ми з вами маємо симетричний чотириполюсник, то ознакою цього у формі А-формі запису рівнянь буде рівність коефіцієнтів А1,1 та А2,2. А ось якщо ці коефіцієнти не дорівнюють один одному, то ми з вами автоматично маємо несиметричний чотириполісник. Ну і давайте ще раз звернемо увагу. Пам'ятаєте, ми говорили, що і тут при прямому, і тут при зворотньому підключенні чотириполісника серед цих чотирьох коефіцієнтів лише три є незалежними. А якщо ще ми накладаємо додаткову умову, що коефіцієнт А1,1 та А2,2 є однаковими, ми можемо сказати, що тепер лише два, будь-які два А-параметри для симетричного чотириполісника є незалежними. А інші параметри можна обчислити із додаткових умов. По-перше, це умова, яка є справедливою для усіх чотириполісників, ось вона. А по-друге, яку ми щойно з'ясували, для симетричних чотириполісників, ось вона. Оці дві додаткові умови дають нам на два менше число незалежних параметрів. З чотирьох залишилося два. Добре. Ну, а тепер повертаємося до того, з чого ми почали. А ми з вами, якщо ви пам'ятаєте, займалися визначенням параметрів чотириполюсника. Давайте згадаємо, що ми з вами колись вже вивчали N-полюсники, а саме детально вивчали двополюсник. І для того, щоб знайти два параметри двополюсника, а це R-еквівалентне та E-еквівалентне. Ось зверніться до цієї лекції метод еквівалентного генератора, там ми цим займалися. Нам потрібно було зробити два досліди. Перший дослід голосного ходу і другий дослід короткого замикання. Тобто для того, щоб знайти два параметри невідомих, нам треба було зробити два досліди.
Тепер виникає питання. Чотириполюсник має 4 параметри. Скільки нам знадобиться рівнянь для скільки дослідів можна буде зробити із цим чотириполюсником? А ми йдемо тим же самим шляхом, що і для двополюсника. Ми беремо і робимо дослід холостого ходу та короткого замикання. Скільки нам буде потрібно дослідів? Треба знайти 4 параметри, але лише 3 з них є незалежними. Тобто ми можемо знайти 3, а останній четвертий розрахувати от із цього рівняння. Тобто ми маємо в системі для знаходження параметрів 3 рівняння і треба зробити 3 досліди. 3 досліди холостого ходу або короткого замикання. Ну, давайте почнемо. Ось ми маємо такий чотириполюсник. А тепер дивіться, ми з вами робимо холостий хід зі сторони вихідних затискачів. Тобто ми щось подаємо напругу і струм якийсь, ми можемо їх виміряти на вході, а вихід нашого чотириполісника є розірваним. Якщо вихід нашого чотириполісника є розірваним, то цього струму нема, і 2 дорівнює нулю. І тепер давайте подивимося, а що у нас залишиться від цієї системи рівнянь, якщо і 2 не стане. А залишиться тільки напруга перша та струм перший і ось ці співвідношення. Давайте ми будемо з вами позначати струм, що діє, і напругу, що діє на вході І1 та У1 при холостому ході зі сторони вихідних зажимів. Оцей холостий хід ми будемо позначати індексом 0. Нема тут у нас провідності нічого, розірвано все. І будемо позначати напругу на вході зі сторони вхідних затискачів, бачите, У1, а цей другий індекс говорить, а що коїться у цей момент із вихідними затискачами. Індекс 0 буде означати холостий хід. Тобто, коли ми тут зробили холостий хід, розірвали цього струму вже нема, ми маємо на вході напругу У1,0 та струм І1,0. І із цієї системи ми маємо таку спрощену, значно спрощену систему рівнянь. Тепер давайте поділимо перше рівняння на друге рівняння. Якщо ми напругу поділимо на струм, то ми отримуємо опір. Це буде вхідний опір нашого чотириполюсника. Це буде опір Z1 зі сторони вхідних затискачів. Але при цьому вихідні затискачі вважаються розірваними. Ось ще раз про що говорить оця індексація. Один, перший індекс, означає вхід чи вихід. В нашому випадку вхід один. А другий індекс говорить про те, що там робиться у цей момент із протилежною парою затискачів. Протилежна пара затискачів в нашому випадку замкнута. І тут ми можемо з вами зробити висновок, що оцей вхідний опір буде не що інше, як відношення параметра А1,1 до А2,1. Тепер робимо коротке замикання. Знов струм та напруга діють на вході, але тепер замкнути накоротко вихідні затискачі нашого чотириполюсника. При цьому, як ви розумієте, напруги тут нема, напруга дорівнює нулю, але існує якийсь струм І2. Якщо напруга У2 дорівнює нулю, то із цієї А-форми запису У2 немає, ми маємо ось таку її трансформацію, таке її спрощення. Ще раз, У1К. У1 – це напруга зі сторони вхідних затискачів при короткому замиканні вихідних затискачів. Струм зі сторони вхідних затискачів при короткому замиканні вихідних. Ось така у нас система індексації. І, як у попередньому випадку, розділивши перше рівняння на друге, ми теж отримуємо опір, теж вхідний опір Z1, але вже при короткому замиканні
на виході. Це А1,2 поділено на А2,2. А1,2 на А2,2. Ми зробили два досліди. Досліди ми зробили зі сторони вихідних зростискачів. Але ж ми сказали, що треба зробити три. Як нам ще зробити третій дослід? Зі сторони вихідних ми вже більше нічого робити не можемо. Все, що могли, ми вже зробили з ними. Розірвали, потім замкнули. Ну, у нас залишається ще один вихід. Залишається ще один вихід. Взяти наш чотириполюсник, обернути його на 180 градусів, тобто зробити інверсне підключення чотириполюсника, і тепер працювати із вхідними затискачами. Тепер ми з вами на вихідні затискачі, як при інверсному, ми щойно це говорили, підключенні, на вихідні затискачі 2 та 2 штрих будемо подавати напругу У1 та І1, ту минулу вхідну напругу та струм, і будемо дивитися на вхідні затискачі. Із вхідними затискачами можемо зробити дослід короткого замикання. Взагалі-то можна було б і холостого ходу, але зазвичай традиційно робиться коротке замикання. Тобто У2, бачите, тепер у нас на вхідних затискачах діє напруга У2. Ми замкнули вхідні затискачі, напруги не стало. А тепер на вихідних затискачах діє струм І1 при короткому замиканні іншого боку. Струм І1 при короткому замиканні іншого боку. Напруга У1 при короткому замиканні іншого боку. Маємо таку систему рівнянь. Бачите, в цій системі ми з вами зробили інверсне підключення. Тобто ми вже не забули, що змінилися у нас місцями А1,1 та А2,2. Ось вони тут виділені червоним. Знаходимо значення із цього системи, значення У1 та І1, коли нема другої напруги. Другої напруги нема, залишився другий струм. І ми тепер маємо що? Z2K. Дивимось. Z2 – це зі сторони вихідних затискачів, а індекс K означає, що протилежна пара, тобто вхідна, замкнута накоротка. Отримуємо його значення через ось таке за цією формулою. А тепер ми маємо вже систему трьох рівнянь з трьома невідомими. Що це за невідомі такі? Це будь-яка трійка із чотирьох коефіцієнтів А1,1, А2,1, А1,2 або А2,2. А додаткове четверте рівняння у нас є співвідношення ось таке. А1,1 на А2,2 мінус А1,2 на А2,1 дорівнює одиниці. І треба розв'язати цю систему рівнянь. Вимірявши, ми тепер будемо вважати, що оці комплекси повних оперів нам вже є відомі. Ми зробили ці досліди для того, щоб знайти значення комплексів оцих повних оперів. Ось наша система рівнянь. Трохи таке тут чудернацьке розв'язання, але воно найбільш оптимальне. Воно в підручниках приводиться. Знайдемо співвідношення. Чому саме таке співвідношення, не питайте, воно так краще виходить. Мабуть, ті, хто це робив, перебрали безліч варіантів. Z1K до Z1,0. Z1K до Z1,0. Із цих двох рівнянь ми маємо ось таке співвідношення. Тепер, враховуючи, що А1,1 мінус... враховуючи ось це відоме нам вже співвідношення між А-параметрами, після нескладних перетворень цієї формули можна побачити ось таке рівняння. Можете саме ці перетворення повторити. Я їх тут не наводив на слайді. Можете повторити і переконатися в тому, що ця формула є вірною. Досить.
поки спинимося на цій формулі і знайдемо інше співвідношення Z2K до Z1K. Z2K до Z1K. Тут все просто. Це просто А2,2 поділено на А1,1. А тепер візьмемо наше перше рівняння, яке ми отримали, і помножимо його на наше друге рівняння. Отримуємо ось таку формулу, з якої можна знайти вже невідомий коефіцієнт А1,1. Це буде корінь квадратний із такого дроби. Ще раз. Ми зробили три досліди холостого ходу та короткого замикання з метою визначення оцих опорів. Тобто вони нам є відомими. І тепер ми можемо безпосередньо за цією формулою, тільки спираючись на результати трьох дослідів, знайти коефіцієнт А1,1. Знайшли коефіцієнт А1,1. Давайте будемо знаходити наступні коефіцієнти. Беремо третє рівняння нашої системи. Із цього третього рівняння можна знайти коефіцієнт А1,2. А1,1 ми вже знаємо. Z2K ми знаємо із дослідів холостого ходу та короткого замикання. Можемо знайти. Із першого рівняння нашої системи знаходимо коефіцієнт А2,1. Ось він. Теж спираючись на попередньо знайдений коефіцієнт А1,1. Ну а потім із другого рівняння системи ми знаходимо останню невідому А2,2. Ось вона. Спираючись на щойно знайдений коефіцієнт А1,2 та відомий опір вхідний при короткому замиканні вихідних затискачів. Тобто тепер ми вже з вами маємо ось цей набір формул, який дозволив нам зв'язати вхідні та вихідні опори короткого замикання та холостого ходу із чотирма коефіцієнтами. Тобто, зробивши оці три досліди, ми з вами можемо знайти коефіцієнти чотириполісника в А-формі. Якщо ми з вами маємо симетричний чотириполісник, то останнє рівняння можна не використовувати. Ми вже знаємо, що А1,1 та А2,2 там дорівнюють друг другу. І можна провести лише для цього, щоб визначити усі коефіцієнти, можна провести лише два досліди холостого ходу та короткого замикання. Бачите, у нас тут Z2... Тут для визначення цих коефіцієнтів вистачає нам уже усього. Ну, давайте подивимося на нашому прикладі, як це можна зробити. Візьмемо найбільш складний приклад, який ми з вами вже розглядали і з'ясували А-коефіцієнти цього чотириполісника із рівнянь Кірхгофа. Тепер зробимо те ж саме за допомогою наших трьох дослідів холостого ходу та короткого замикання. Ось схема. Ми її знаємо. Давайте подивимось тепер. Z1,0. Що це таке? Це комплекс повного опору зі сторони оцих затискачів 1 та 1 штрих, вхідні затискачі, індекс 1. А вихідні затискачі, ось тут, при цьому розірвані. Тобто ми маємо тут ось таке розрив кола. Дивимося, як піде струм, якщо ми падемо сюди на пругу. Ось таким чином. Потім він весь піде у Z2 і сюди. Z1 та Z2 при розриві цих зажимів є з'єднаними послідовно. І Z1,0 в нашому випадку це просто Z1 плюс Z2. Знайшли. Другий дослід. Беремо і замикаємо накоротко, подумки, замикаємо накоротко оці два затискачі. При цьому ми накоротко замикаємо і Z2. І тоді зі сторони вхідних затискачів ми маємо опір Z1, тепер нульовий опір між двома цими затискачами. Тобто Z1K напряму дорівнює Z1. Тепер наступний
опір. Пам'ятаєте, ми тепер повинні подивитися зі сторони виходу, зробивши коротке замикання на вході. Ось тут коротке замикання, бачите, отут коротке замикання. І Z1 стає через це коротке замикання паралельно під'єднаним до Z2. Тому зі сторони оцих вихідних затискачів ми побачимо паралельне з'єднання Z1 та Z2. Ось ця форма. Бачите, як просто ми з вами, дивлячись на цю схему, знайшли результати оцих трьох оперів. Ну, а якби ми не могли відкрити кришку цього чотириполюсника, то довелося б взяти амперметр, вольтметр та фазометр і виміряти усі вхідні та вихідні струми та напруги при усіх трьох дослідах, а потім поділити струм та напругу, щоб отримати оці коефіцієнти Z. Ну, усі дані тепер у нас є, залишилося обчислення. Найскладніше обчислення, мабуть, тут для цього квадратного кореня. І ми отримуємо в результаті одиниця на Z1 плюс Z2. Те ж саме, що було у нас і минулого разу на минулому слайді, можете переконатися. І для усіх інших параметрів ми отримуємо оці ж самі значення, які отримали у попередньому розгляді на підставі законів Кіргофа. Тобто ми з вами переконалися, ну, по-перше, що ми з вами зробили ці обчислення вірно, ну і по-друге, принаймні для цього чотириполісника, закони Кіргофа та метод холостого ходу і короткого замикання не протиречать один одному. Тобто ми з вами можемо тепер з полегкістю зітхнути і сказати, що нарешті ми маємо метод, який дозволяє нам знаходити параметри чотириполісника, мало того, що не звертаючись до законів Кіргофа, але більше того, не відкриваючи кришку цього чотириполісника. Тобто не знаючи, а що саме там внутрі в ньому стоїть. Але на цьому шляху є дві вади. Про першу ваду пишуть далеко не усі підручники. Ну, принаймні, із всіх відомих я тільки в одному знайшов те, що взагалі-то лежить на поверхні. І для тих, хто обізнаний із математикою, це є природнім. Подивіться, будь ласка, ми тут беремо квадратний корінь з якогось числа. А цей квадратний корінь може мати два значення – позитивне та негативне. Тобто А1,1 ми тепер отримали у двох значеннях. Одне із плюсом, а одне із мінусом. Якщо А1,1 – це комплексний коефіцієнт у загальному вигляді, то ми, дивлячись на два комплексних числа, одне із плюсом, а друге із мінусом, не можемо сказати, а яке із них є вірним. Ніяк не можемо сказати. Математично обидва ці числа не протиречать ось цій формулі. Але ж тепер на підставі А1,1 ми з вами обчислили три останні коефіцієнти. І тепер ми, маючи два значення А1,1, можемо отримати, дивіться, два набори А параметрів. Один набор для позитивного А1,1, а другий для негативного. Яким чином ми можемо вибрати правильний набір параметрів саме для нашого чотириполісника? Є тільки один спосіб це зробити. А ось який. Ми беремо наш чотириполісник, ось він, і вимірюємо за допомогою амперметру, вольтметру та фазометру вхідні та вихідні струми та напруги. А потім беремо той набір, який не протиречить ось цій системі рівнянь. Системі рівнянь, яка і математично показує при даному І2 та У2 і даному наборі коефіцієнтів маємо якесь значення У1. Обчислюємо перше, обчислюємо друге значення для двох наборів і дивимося, а яке співпадає із
виміреним у 1. Те ж саме для І1. Тобто нам треба ще зробити один досвід по вимірюванню усіх струмів та напруг. Тобто не такий вже простий цей метод холостого ходу та короткого замикання. Але якщо б воно тільки так і було. Але є і інше, про що взагалі підручники замовчують. А ось про що вони замовчують. Подивіться, якщо ми маємо дроб якийсь, то ми маємо автоматично ризик отримати невизначеності, неопределенності російською мовою. Невизначеності типу 0 поділено на 0, нескінченність поділено на нескінченність, нескінченність поділено на 0, або ось тут, бачите, ще є ризик отримати невизначеність типу 0 помножено на нескінченність. Ось якщо ми отримуємо ось одну таку невизначеність, то ми не можемо визначити параметри чотириполюсника. Ну, давайте подивимось. Ось простіший чотириполюсник, а параметри якого ми з вами, ну, без труда знайшли за допомогою рівнянь Кірхгофа. Але тепер, якщо ми зробимо дослід і отримуємо Z1,0, тобто поглядаючи з цього боку і при розриві отут вихідних затискачів, ми будемо мати, що Z1,0 наближається до нескінченності. Отут розрив кола. Бачите, Z1,0 вже є нескінченність. А Z1,0 воно фігурує і тут у чисельнику, і тут у знаменнику. Тобто ми маємо невизначеність, нескінченність віднесена до нескінченності. Що робити з такою невизначеністю, не знає ніхто. Таким чином ми можемо з вами сказати, що наш метод холостого ходу та короткого замикання не є, на жаль, універсальним і не може використовуватися в усіх випадках. Ну, а якщо ми з вами ще накладемо додаткову угоду, що ми не можемо відкрити кришку такого чотириполюсника, наприклад, такого, ми тут отримуємо нескінченність, і метод холостого ходу короткого замикання не працює. А щоб запрацював метод, заснований на рівняннях Кірхгофа, треба знати, що всередині. А ми не знаємо, кришку відкрити неможливо. Отож, існують чотириполюсники, для яких просто не можна визначити А-параметри. На превеликий жаль. Ну, ось все на сьогодні. Про що ми з вами сьогодні дізналися? Що рівняння Кірхгофа, ми говорили, вони є універсальними і працюють завжди, ми можемо на їх підставі знайти параметри чотириполюсника. Є недоліки. Перший недолік, по-перше, треба знати схему, для якої застосовувати закони Кірхгофа. Ну, а по-друге, якщо схема складна, то і метод дає складні рівняння. Ми з вами з'ясували, що якщо змінити місцями вхідні та вихідні затискачі чотириполюсника, то А1,1 і А2,2, оці коефіцієнти, міняються місцями. Ну, так по дорозі з'ясували, що для симетричних чотириполюсників ці два коефіцієнти повинні бути однаковими. Якщо наша схема невідома, то можна використовувати метод Можна спробувати використати метод холостого ходу та короткого замикання. Треба зробити 3 досліди. Але на підставі цього методу ми отримуємо 2 набори параметрів. І ми щойно говорили, як знайти серед них вірний. Але є і випадки, коли цей метод нам нічого не дасть. Він, на превеликий жаль, не є універсальним. Ми з вами з'ясували ще не все, і не все цікаві речі стосовно чотириполюсників. І на нашій наступній лекції ми продовжимо вивчати цю тему.
Я з вами прощаюсь, хай вам щастить на все добре. І будь ласка, якщо сподобалось те, що ви зараз почули, ставте лайк. Якщо є запитання або якісь зауваження, будь ласка, пишіть у коментарях. Хай щастить!